Привіт! Сьогодні за допомогою медичного клею BF6, який ми підфарбували для краси, ось такої кумедної виделки і блюдечка з водою, ми влаштуємо клейові перегони. Щойно потрапивши у воду, крапельки клею починають метушитися і бігати поверхнею. Справа у тому, що медичний клей – це насправді спиртовий розчин модифікацій фенолоформальдегідної смоли, полівінілбутиролю та каніфолі, пластифікований пластифікатором. При контакті з водою спирт моментально випаровується з поверхні клею і короткостроково змінює поверхневий натяг води. А вивільнення летючих речовин при полімеризації фенолформальдегідної смоли слугує реактивним двигуном для краплинок клею. І вся ця множина різноманітних незнайомих слів виглядає просто гарними танцями кольорових краплинок на воді. Раджу повторити. Буде весело!